зараз особливих проблем ніяких не виникають. Ми несемо службу за пасивним варіантом. Постійна увага здійснюється за напрямком зосередженості зусиль на Світовському районі. Постійно знаходиться у нас тактична група. Ну і також організована охорона та оборона військового містечка. Основна наша задача – не допустити на території України банд формувань на маломірних плавзасобах чи то на інших судах. Ми постійно знаходимося в бойовій готовності. Ми кожного дня, кожної доби проводимо розрахунок наших сил і засобів. Особовий склад, який заступає на несення чергової автослужби, він озброєний. Ми проводимо тренування, із безпосередньо практичні тренування.